Вітаю вас, мої дорогенькі. Тобі пророкують зараз щось з майбутнього, і карти будуть про це говорити. Для тебе. Твоє майбутнє з тобою говорить. Що там? Твоє майбутнє навіть щось кричить тобі. Кричить тим, що тобі треба десь брати енергію. Намагайся зараз чим більше цю енергію накопичувати і продукувати, ніж витрачати. Саме просто, я не знаю, запасайся енергією, тобі кажуть. Ця енергія тобі буде потрібна для певних звершень в твоєму житті, в тому майбутньому, про яке зараз говориться. Тут якесь майбутнє до тебе зараз звертається. Саме про енергію. Тобі потрібна буде якась енергія, молодість. Енергія молодості, енергія якихось захоплень, енергія пристрасті. Чому? Тому що на нашому шляху дуже часто трапляються такі люди, які хочуть нас скривдити. Ось, ну що ж, буває і так, але вони не навмисно іноді це роблять, тому що не завжди то так виходить, коли людина просто ціленаправленно там тобі шкодить. Ні, все рівно якісь ситуації виникають тільки тоді, коли ми якось дисбаланс якийсь притримали, так, підтримали і не підтримали баланс. Потрібно буде відстояти свою позицію, тому що я так бачу, що це якесь дуже близьке майбутнє, буквально декілька, можливо, днів, не більше. Тому що тут відстояти якусь певну свою позицію. В твій бік буде йти маніпуляція, і тобі її треба відвернути, відбити. Так, ще бачу в твоєму житті, в твою сторону йде якийсь чоловік. Молодий, цікавий мужчина, і до тебе йде начебто більш така молода енергетика. Зустріч з цим чоловіком відбувається, ну, взагалі в нас канал саме про почуття, більше про стосунки, про долю в коханні і так далі. Тому те, що зараз говорять, вона саме ситуація цього стосується. Так? Це початок певних стосунків з чоловіком, це закоханість, це початок періоду, коли даруються букети, коли даруються інші, типу цукерок і так далі. І щось більшого, так? Напевно, в когось по-різному, так? Ця зустріч з цим чоловіком, вона начебто повинна бути, але він тебе зустрічає в якомусь дивному стані, коли ти в розбите серце, якось так не довіряєш людям, всюди бачиш якусь кризову ситуацію і та настільки відстоюєш цю свою позицію, що нікого взагалі не пускаєш в свій простір. А він тобі з таким келихом стоїть і каже, як би до тебе підійти, ти така красива, ти мені подобаєшся. Його енергетика, взагалі, як він на вас вплине, ця людина, про яку нам тут говорять. В твій бік. Енергетика. Слухайте, це якийсь маніпулятор. Тут енергетика на нулі. І коли нульова енергетика, треба десь її взяти. А ти дуже саме енергетично така сильна особистість. І від тебе цієї енергетики дуже хочеться. Тут щось стосовно роботи твоєї. А тобі заранше майбутнє твоє сказали, що бережи свою енергію,
кидуй, не розсію її. Це щось типу, коли ти не хочеш спілкуватися з людиною, і коли спілкуєшся з людиною, ти просто виснажена, реально виснажена. Тому що цей чоловік іде в твою сторону, реально, щоб виснажити тебе, хоча він цього не хоче. Він цього не хоче, він просто свої якісь плани має, свої наміри. Тут тому і показують саме карту мага, яка говорить про те, що в нього свої наміри, свої плани, а ти слідкуй за своєю територією. Тому що якщо ти дозволиш на твоїй території, в твоєму домі, так, я буду казати в домі, так, в лапках, смітити і брати твою енергію, то тоді в тебе виснаження, а він починає якийсь новий крок, нові проекти, починає творити, в нього в роботі все добре. Я бачу, що це чоловік. А ти виснажена. Можливо, вже у когось була така ситуація, і вас попереджають, що це неправильно. А як потрібно робити? Тут, бачиш, яка карта? Це все-таки типу спокій. Вона не переймається проблемою інших людей, хоча знає, що вони є, вона їх розуміє, вона їх підтримує. Але не переймається настільки, щоб енергетично виснажуватися. Вона займається своєю справою, їй треба воду з одного місця переливати в інше місце. А для того, щоб це робити, вам потрібна тиша, тобто в неї своє заняття, в тебе своє заняття, для якого потрібна своя тиша, своя енергія. І якщо хтось забирає цю енергію, це не дуже добре, не хороший. Твоє майбутнє зараз тобі говорить, бережи цю енергію, бо на майбутнє вона дуже потрібна буде. Давай подивимося, чому вона так дуже тобі потрібна буде. Ні, ну звичайно, вона всім потрібна, але все рівно, чому саме на це тобі заакцентували увагу, чому вона так потрібна в майбутньому. Чому нам про це говорили? Тому що ти зараз ще не зустріла своє кохання, я так розумію, а ти виходиш на шлях, там, де буде твій коханий чоловік. Закінчиться якийсь період, закінчаться якісь стосунки, а вони закінчаться, можливо, болісно. Так болісно, що ти не знаєш, чи ти встанеш після цих стосунків. Але ти встанеш. Але ти встанеш, і дивись, така енергетика, яка і ти. Такий чоловік, такий, як ти, він до тебе йде. Ось для чого тобі енергетика ця. Це людина, яка допоможе тобі, тому що ти взагалі на цьому шляху вже, так, це не він приходить і робить тебе щасливою, це ти вже щаслива. Він просто з'являється для того, щоб підтримати твоє щастя. Але ти завершуєш щось, і за допомогою нього тобі легше завершити якусь ситуацію, певний період в житті, з кимось розлучитися, з кого десь поставити крапки над і так далі. Тому що ви починаєте новий якийсь шлях. Це коли повна гармонія і спокій в душі, мир, завершеність тут іде. Що ж це за чоловік? Імператор. Імператор. І я тут бачу, що знайомство з цим чоловіком приведе тебе до певних змін в твоєму житті. Десяточка пентаклів іде. Дуже серйозна людина, дуже серйозні стосунки. І серйозні наміри у цього чоловіка, який йде в твій бік. Що тобі каже твоє майбутнє і щодо цього чоловіка? Один і два, як кажуть.
Так, почалася математика. Дивись, тут якийсь час іде. Один ти одна, і він один. Як бачать вищі сили, це два серця, які поєднуються. Два одинокі серця йдуть один до одного. Потрібен якийсь час. Але за цей час ви дуже багато зробите. Тобто ця сімка, вона каже, не сиди просто так і не чекай, а роби щось, поки чекаєш. Якщо ти чекаєш. Або просто не чекай, роби щось. Своє життя роби. І так, щось тобі каже твоє майбутнє щодо цього чоловіка. Так цікаво, що ж там таке. Диявол, клас, шанс. Диявол дає шанс і дає насолоду. Це взагалі щось таке тілесне і інтимне. Так, так і кажуть. Шістка. Буде складатися ілюзія якась, хтось може в твоєму просторі бути, начебто допомагає тобі чимось, а воно так є, що начебто ілюзія. А тут іще знаєш що? Мені показують якусь ситуацію, інтимна близькість, якась ситуація пов'язана з грошима або їхньою відсутністю, якась незрозуміла ситуація і віддалення. Ось. Скоро буде прояснення. Скоро як ця ситуація, вона проясниться і буде певні ніжні почуття. Отак і кажуть. Можливо, для когось ця людина, яка з'являється, цей чоловік, він саме не просто з минулого, просто ви його начебто знаєте. Була якась зустріч, був якийсь імпульс, була якась зацепочка. А чому диявол все-таки? Угу. Зажимання іде. Грошей, але є кохання, є вибір, чи йти до кохання, чи то втримати і нічого не давати їй. Складна ситуація, каже, складна. І я такий чоловік, який не буде робити так, як жінка сказала, але ж вона така красива. Оце його слова. Це людина, яка до тебе проявляється. Все, потім він в моменті розуміє, що ти його доля, і починає щось змінюватися. Доля, кохання. Ну що, нам розказали про якогось чоловіка. Хтось його знає вже. Хоча я бачу, що знає не просто як дуже якесь давньошнє знайомство. Ні, там по тузу. А жезли – це якесь реально знайомство, десь, можливо, день-тиждень. День-тиждень. Ну, плюс-мінус, можливо, трішки більше. Ось. Або взагалі ви його не знаєте. Для когось, а хтось здогадується. Подвійна ситуація. Чому тобі показали зараз подвійну ситуацію? Начебто тобі не хочуть казати, хто ж він такий. Ага. Ти повинна відчути серцем і зрозуміти, хто він твій, той самий лев. А поки що тримайся. Тримайся, ні, не то, що там тримайся, ні, а тримай, контроль над цією ситуацією. Тебе начебто спеціально зараз обмежують, тому щоб ти не знала, тому що якусь справу потрібно завершити в іншому місці. Напевно, тобі кажуть, що поки ти сама, тобто така натура, коли сама не зрозумієш, що десь там треба реально точку, крапку тут ставити, ось, аж до болі в серці, аж до нудоти. Сама не поставиш. Тобто щось таке, типу, поки півень не клюне в те саме місце, ти не поставиш крапку. І до цього моменту, довівши себе, ти ставиш десь крапку і з'являється цей чоловік. Розумієш? Напевно, це найбільш такий головний посил від Всесвіту, від майбутнього. Так, іде руйнування, після руйнування з'являються, є така постать чоловіча, цікава. Тут взагалі король кубків, він як король кубків іде. Добре, поради. Порадити тобі щось хочуть.
Так, коли людина, яка-небудь людина проявляється з своїми прив'язками і намагається за рахунок тебе щось вирішити, будь ласка, відходь від цього. Відходь від цього. І тоді до тебе буде проявлятися нормальна сторона цього чоловіка, будь-якого. Будь-якого. Тому для кого як? Для кого це останнє оце повідомлення було як визначення того, чи проявиться людина з майбутнього, чи проявиться людина з минулого. Ось так. Такий був цікавий розклад. Дякую вам, мої дорогі, за енергетику. Якщо щось не зрозуміло, краще переслухати. Взагалі дуже зрозуміла ситуація. Мені взагалі було як кіно якесь. Дякую за все. Буду прощатися. На все добре. Па-па.